Всім привіт! В цьому коротенькому відео хочу розповісти, як запустити блок живлення без самого комп'ютера. Зазвичай дуже часто потрібен цей блок живлення для підключення різних пристроїв, які споживають постійно, постійну напругу 5 вольт та 12 вольт. Це дуже гарний блок живлення із захистом, з фільтрами тощо. Отже, Переривши весь інтернет, я знайшов інформацію щодо блоків жилення нового зразка. Тобто, щоб запустити його, потрібно перемкнути зелений і будь-який чорний провід. Ну, ось як показано на схемі. Таких схемок дуже багато в інтернеті, і одну з них я також взяв звідти. Після цього є ось, наприклад, ось така розпіновка, де ми можемо взяти певну напругу, яка нам потрібна. І ось такі дроти, які йдуть у нас зазвичай до жорсткого диска, сідірома тощо. І в них по, -по центру знаходиться два чорних роз'єма це мінус. І по краям. Плюс 12 і плюс 5. Тобто беремо плюс 5 поруч мінус. Е, беремо плюс 12 поруч мінус. Я думаю, з цим все зрозуміло. Е, перш за все, ці блоки живлення потрібно використовувати е, ну, з, з якимось мінімальним навантаженням. Тобто, підключіть якусь світлодіодну стрічку, якусь лампочку тощо. Е, далі. У мене старий блок живлення, і дуже було проблематично його запустити. В якому плані. Я не супер розбираюся в електроніці, і тому мені потрібно було добре дослідити цю галузь, щоб виявити, які, які провода мені потрібно перемкнути, щоб запустити конкретно цей блок живлення. Дехто пише такі, дехто пише такі. Але є ось виділений червоним. Це фото також взято з інтернету. Це одне єдине фото, яке я знайшов на форумі. І е, воно відкрило, так би сказати, істину. Отже, ми бачимо там три проводи: жовтенький, фіолетовий і чорний. І от оцей чорний і фіолетовий, коли ми замкнемо. От Вони йдуть іменно на вімкнення. У е, нас запуститься блок живлення. І після цього по такій же самій схемі ми беремо напругу. І ось іде схема також напруги на е, тих контактах, які йдуть на материнську плату. Е, ось таким чином можна використовувати. Такий гарний блок живлення у себе вдома. Можна навіть оці е провода е об'єднати, вивезти якісь там клеми і використовувати в своїх різних цілях. Дякую за увагу!